Ось, ми в зоопарку. Кидай. Ода! Вітюрка. Клас. Що там таке? Хто тут? Лебеді? А де черепашка? А там черепашки, манюсінькі. Зараз попробую не впустити камеру. Лебедь такий гарний. Та їх вони об'їдаються. Клас. Любчик, не упусти, бо упустиш і буде так. А що це таке прикольне? Якась качечка? Клас, що це таке? Що? Ото таке, якесь руденьке. Фламінго? Ні, от пішліть фламінго шукати. Це тільки ми тільки прийшли. Ой, пливуть, дивіться, як пливуть. Клас. Дітки. Оно, бачиш? Дітки маленькі, бачиш? Ага, бачу. Ну що, ми прийшли в наш зоопарк. Ми тільки зайшли, і ось тут вже зупинився. Тата, пішли далі, дивися, що цікавіше. Ого, крокодил який. Клас. Я Миша, дивись, крокодил. Не дивись, їм як крокодил. Не треба їсти до них, як крокодила. Іди сюди. Рибка випливла, дивись. Де? А, рибка точно. А він її їсть, чи що? Ну, це його їжа? Бідна рибка. Бідна рибка. Що там краще, коли ходили в одні? О, я бачу рибу! Я бачу рибу! Так. Ой, клас! Смотри. Оля, смотри. Це наш мальчик хоче розказати, що там же щось буде. Це крокодил. Крокодил. О, там, Денис, воно внизу. Це маленький, короче, поїдемо. Крокодил. Реально. Дядя. Я побачив там бобера. Батька, ти не. Я побачив навіть не тільки. Бобер? Після подивимося. Бобер! Я не хочу, що це таке? Мама, його тут немає. Вона кричить, рівчик, йому нічого страшного. Що ти кричиш? Він туди втік, ми зайдемо всередину і побачимо. Клас. Що, ви не їдете? Йдемо далі. Ось яка стала на дві лапки. А чого вона? Що ти сказав? Що вони бідні? Що вони бідні? Вони не повинні тут жити. То, тато, я знаю, куди ти поїхав? Клас? Клас? Чорненькі такі мапочки. Тато, пішли! Побігли ми далі кудись. У нас тут ремонт робиться в зоопарку, там все загорожено. Але ми подивимося, що там вже зроблено. Ось такі баобаби, то сюди прийдемо. Тобі подобається, Любомир? Так що вітаємо вас на нашому каналі. Ми пройшли класний наш зоопарк. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. Що ти кажеш? Ми бачили тварин, але... Тварин? Бачите, що там буде? Щось там буде. Ми обов'язково ще сюди завітаємо, коли вони відкриють. Що там таке? Там все загорожено, щось таке червоне. Така серйозна металева конструкція. Мені не страшно. А мені страшно. Він же в клітці. Ну і що? Класно. Тигр, як тигр робить. Він правильно сказав. Як каже? Бачиш, біля того вікна йому видно краще буде. Ага. Як тигр? Денисик, як тигр каже? Як тигр каже? Не хочеш? Не повторюєш мені? Він мені казав. Як? Я вже чув. Він казав. На тигла. Тигр ходить там. Денис, куди взагалі дивиться? Дивиться на водичку. Кітя. Кітя, Адлер. О, мамочка, він йде сюди. Це круто. Перший раз, що ми бачимо, як він ходить. Він завжди спав. Клас. Денисик, це він для тебе. Ой, які у нього лапки, ви бачите? Такі, як на малюнках. Тигр. У нас з Денисом карточки є, немає диких тварин, чуєш? Ось біля нас ходить тигр. Клас. Любчик, круто? Дивись на мене, Любчик, класно? Класно! Клутий!
Ви пішли на землю вовків та ведмедів. Зараз подивимося, що тут. Вовк, собачка ведмедів. Де вовк? А, є далеко. Де він там? Де він? Чого я вже не бачу? Десь там далеко він лежить. Ну ладно, пішли ми далі шукати його. Ось Денисик побіг! Кітя! Ой, побіг! Ану, досягну! О, тут будуть такі штучки плавати. Мустелові видри якісь. Що це таке? Куниці. Борсуки, норки, клас! Отаке все. Рибки видно. О, це наче океанаріум. Вон там, туди. Денис, дивись, рибка. Диви, рибка манюсінька, дивись. Повернись, Денис. Оце рибка. А вона там більше, бач? Денис, рибка. О, там велика рибка. Що її розізли? Злюка. Це може батько їхній, чуєш? Ой-ой-ой. Ну, все? Ви бачили, як вони бігали? Класно? Тоже в них якийсь поп непонятно. О, яка. Це, по-моєму, в нього якісь проблеми. Вінчик нема такий. Так, він хворий, бідний. Бігай, Привіт. Ой-ой-ой. Ще одна велика попка. Привіт. А то злий такий ось. Я ж кажу, діти знаються. Ні, у них всіх попи такі якісь. Мабуть, чи в нього така попа, в неї така, або навпаки. А, в чоловіків жінок? Там хтось спить. О, тут теж дивись, виліз, а дивись. Аж куди? Хто? А зарко там на селі. І пальянти. Влад, не знаю, що це таке страшне. Це не цікаві, це лисичка, це не лисичка. Якась незвичайна лисичка. Вона просто маленька. Це перший козик раз. Привіт! Лівчик, ну нічого ж не видно. А тепер видно. Ой, манюсенька, бачиш, Денисе? Ти бачиш? Класно. Вона просто маленька. Ну, наче десь в цьому, на Гаваях. Клас! Клас! Так, який класний! Який зелений величезний, не? Привіт, пеликанчику! Привіт! Вони ж захочуть багато водички, разом з водичкою... Це ті, що в мультику були, в Немо! В Немо, так. Він же ж їх в джобі возив. Пам'ятаєш, Любчик? Пам'ятаю. Пелікан, пелікан... Але ті, що казали, то... Що вони там? Чай, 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 ні, тут чайки. Чи не чай, ну щось таке, типу чайки. Типу, тут були качки такі. Прикольні пелікани, Люцик? Прикольні. А тут що? Нічого. Нічого нема. Так нічого. Не годувати, це може зашкодити здоров'ю тварин, ясно? Ну ти що ж їм рибку можна тільки давати. Угу. Скумбрію. Це хто? Пішли, хто там? Це котички там. Хто там? А, та це не цікаво, це свіськи якісь. Та, це вусочка. Вусочки.
Усочка, га-га-га-га-га. Ні, кля-кля-кля. То Катечка. А що вона робить? Гриже, бачиш? Гриже. Привіт! Це світиться її, вона дивиться, що це себе засвітить. Ага. Привіт, мама! Кого? Лі, дивись, на стелі висить. Ще одна прийшла. Причому ногами, бачиш? Ой, привіт, дивиться сюди. Покажи її. Вона не попу показує. Прикинь, як класно ти виграла. Ого, це бачиш? А, це позіхала. Ой. Дивись, а де на світ, де посадна дитина? А то мама чи тата. О, дивись, свариться. Свариться, ти чого не слухаєшся мене? Бачиш, Денис? А воно ще вище. Вона ще вийшла, а вона туди, а там така гріна. Дивись, це що за птаха? Денис, як отам птаха? Ні, бачу пишу. Це тукан. Тукан. Тукан чорно-зьобий. Я пишу побачив цього тукана. Денис, я поки не бачу. Я пишу побачив цього тукана. Ні, не там. Отам, Денис. Гору. Ми візьмали отого. Ось тукан. Пташка така велика, а? Він теж дивиться, на твій світло дивиться, так? Привіт. На світло дивиться. Іди до мене. Тукан. Видно собі, Денис? Де папуга? Немає. Ні, папуга, вон зелена. А ти яку побачив? Ти ось цю бачиш? Ось ця червона така гарна. А, ні. Ой, ще один такий тукан. Мадагаскар! Ми зараз прилетіли на острів Мадагаскар! Зустрічайте! Клас! Що ж нас тут зустріне? Хто нас тут зустріне? Де лемури? З черепаху ви бачите? Бачу. Така величезна. А то лемури. О, лемурчики! Ви ж знаєте, ми з Любчиком читали? З Мадагаскарі. Там бачу лемури сидять. Та, то ти знаєш, на Мадагаскарі мільйон тих видів лемурів. Ти пам'ятаєш, Любчик? Лемури. Так. Ми з тобою читали. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Ду-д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 у
Там дуже багато видів лемурів. Олючка, пам'ятаєш, як називається населення Мадагаскару? Як? Не пам'ятаєш? Як? Мала... Гасійці. Як? Мала гасійці. Так, в Мадагаскарі живуть мала гасійці. Тут черепахи. Вон черепахи. Черепашки. А де лемур? Насправді в Мадагаскарі найбільше з усіх тварин це лемурів. Там їх просто дуже багато. Ось острів Мадагаскар, бачите? А де знаходиться острів Мадагаскар? В Африці, Любчик, так? О, Індійський океан, бачите? Ой, у нас така карта. Ось лемури. Ой, лемурчик. А воно, бачите, застеріля. Кс-кс-кс. Малагасійці. Так. Тут є кит. Кит. Ага. Дочиніше тут дочині, є? Акула, тут є акула. О, ну яка змія. Це хто? Ось оця. Розбудили її. Ого. Ого, який. Ось такий лемурчик гарний. Зараз, наче він нас не бачить. Ага. Він робить вигляд, що він нас не бачить. Ось до двері відкриє, що так страшно. Хто там? Ось світло. Боже, тут стільки світла, хто тут живе? Баобаб. Дерево. Бачите, яке дерево прикольне? Це, а хто тут живе? Це ж справжній. Ну, яка різниця? З бетону, так? Да? Це ж цей лемур. Ось ці лемурці носи на спині. Це, мабуть, мама і дитинка. Лемури. Бачите? Бачу. Клас. У них немає візочків дитячих. Лемурчик, а це тата вийшов, чи хто це вийшов? Лемур, який хвостин не прикольний. Угу. Like root, root. Like... Вон мама йде, бачиш дивись, дитинку? Любчик, дивись сюди тут. Як тримається дитинка, бачите? Всі повиходили.
і черепаха. І ось ти там повзає. Боже, це цікаво. Це ці черепахи справжні? А бачите цей бубон? Любчик, можеш постукати, це барабан. Пам'ятаєш? Ой, я забула цю назву, ми колись з тобою, Любчик, читали. Перекусість, перекусіння я просто. Ні, там якісь такі прикольні назви. Круто. Не треба лопатка, Любомир. Тобто оця паличка для барабану. А ваші дядьки наш купують капусту якусь? Якісь яблука. Кабачки. Подивиться. Маронці. Буш даремний. А не подивися на змію. О! Змія. Ось сюди вилізну, дивись, хлопчик. Бач сюди вилізну. Бачу. О! О, Дениса, яка ще! Оця? Оця. Дениса, покажи. Дивись, бач. Змія вилізну. Змія. Я побачу, нічого собі велику змію. Ого. Воно. Це бідон. Бідон. Це німецький, мабуть, бідон. Така маленька. Бідон, що не видно. Вон там знову. О, ще. О, це, мабуть, це. О, дивись, який павук. Птахоїд, уявляєш? Бачу. О, це ти це хотів побачити? Так, павуки. Там не видно щось? Я бачу воно. А що тут нічого не видно? Видно! Кізочка? Чи бери зелені, воно мама дає тобі? Чекай, Денисик дає. Давай, Денис, не, давай. Ближче підходить. Полетін. Полетін, Денис. Ну, такі великі. Ще тепер цим маленьким давай. Денис, іди сюди. Іди сюди. Кізочки. Кізочка моя мила. На, Денис. На, Денис. Бери. Хлопчик, давай. Ось так, Денисик, годуєш, молодчинка. На, Денис, давай. Ну, Любчик, таке воно не їсть. Любчик, на, у мене воно мами, дивись, повну крутучку. Годуй. Дивись, скільки там. На, бери по одному. Давай, Денисик, не бійся. Давай листочки їм, давай. А я їх всі злазу. Даю. Давай, давай, підходь ближче, воно не дістає. Ось так, молодчинка. Кізочки. На, Денис, на, Денис, на. Ладно. Давай, Любчик. Толь, дивись, Денис, дає. Там не видно. Що ти від цього говориш? Давай ще їм, він пішов. На, я вже просто вже пів години його. На, Любчико, на, дивись, які листочки, на, бери. Їде, вимагає, лав-лапою, стук-стук. Я це йому дам. На, Денис, даєш? На, Денис! Ще виністе! Любчик, ну нерви, нерви, нерви! По одному бери. Денисику, на, дай! Я їм дам. Денис, на! Жмені? Жмені. Молодець. Денис, Денис. На, Денис! Денис, на! Не буду. Клас, ми тут в озері купаємося. Клас? Клас? Денис, класно? Мульк? Ой-ой-ой. Давай ще раз я буду знімати. Зняв уже тапку. Любчик, дай тапку. Ой, тапочок, Любчик, подай. Мама, я у воді. Ага, як він там? Достане? Достане. Зараз буде весь мокрий. Ось, я у воді.
Добре, що у нас резинові тапочки. Давай, ну давай ж. Йому добре. Тому що вони не мокнуть. Так ми купаємося в озері. Така гарна погода. Так, і так ми на лавочці сиділи. Голові його давали. Гулі. Клас. Дякую, друзі, за те, що дивилися наш цікавий влог. Так, ми вже нарешті закінчили наш весь огляд. Тепер ми відпочиваємо на такій павутинці. Класно, Денис, Любчик. Вон там Любомир. Любчик, повернись до нас. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І чекайте нових віддасиків від бабасиків.